тільки-то вів свого сина Давида на війну з Голіафом. Завжди з вірою в тебе, довіряючи тобі, а не своїм синам. Допоможи нам, Господи, в нашій країні отримати цю перемогу, щоб в мирі благословляти тебе, Господи, щоб бути завжди під твоїм миром, щоб також, коли закінчиться війна, з твоєю допомогою, Господи, ми могли будувати, ми могли, Господи, тобі примиритись і нести далі твій мир, який змінює кожного з нас. Про це, Господи, ми просимо тебе через Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа і Твого Сина. Амінь. Церкви, ветеранської церкви, воїнам нашим захисникам, ветеранам АТО і вам усім, дорогі браті і сестри, які сьогодні прийшли на цю спільну молитву, де ми сьогодні спільно перед престолом Всевишнього звершили цю молитву за мир, спокій і перемогу в нашій державі. І зараз спільною молитвою «Отче наш» помолимося, щоб Господь вислухав наші молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і не веди нас у спокусу, але визволи нас і духом. Дорогі брати і сестри, пригадуємо, що в цьому зверненні Всеукраїнської ради церков був також заклик не тільки до спільної молитви сьогодні, яку ми звершуємо в Києві і всіх обласних центрах нашої України, але також нас закликали до посту. Ми переживаємо зараз Великий Піст, який готує нас до святкування Пасхи. І тому в завтрашній день є запрошення до того, щоб поститись в намірні перемоги над агресором і встановлення справедливого миру. Нехай це наше зречення також виплагає в Бога цю потрібну благодать. І тому, дякуючи йому і те, що відкликнулись на це запрошення, нехай Господь усіх нас з'єднає, як ми чули ці молитви, але передусім також в тому наверненні до Бога. Тому що Бог нас чекає кожного з нас. І навертаючись до нього, ми єднаємося між собою. Тому, дорогі брати і сестри, також пам'ятаємо про тих, котрі мусили залишити зону АТО, там, де триває війна, за цих переселенців, котрі вимушені були залишити свою батьківщину. Тому також і про них молимося, щоб, перебуваючи тут, в нашому місті, вони відчували себе так, як вдома. Щоб в нашому серці не було жодної агресії. Пам'ятаємо, що наші серця повинні бути відкриті на потреби кожної людини. Тим більше тих, котрі постраждали. І це є, власне, та милостиня, ті вчинки милосердя, до котрих нас запрошує Ісус в цьому часі Великого посту. Молитва, піст і, власне, милості. Хай це нас об'єднує в цій боротьбі проти зла. Зараз усім дякую за спільну молитву, ангела хранителя всіма. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ангела хранителя всіма. На Україну крадеть.
чисті любові до краю. Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни. Всі свої щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу. Зараз почекайте.
мене завжди занотували. Завжди? У мене тільки полетіло. Полетіло в останній порожній. Главное, что я вас понимаю, говорят, не важно, кто тебе, не важно, что нормально, другие собственные будут. Слава нації! Слава нації! Та вот же швидко. Ні, ну так. Так, так, так. Українська православна церква, Київська патріархат. Ви скажіть про сьогоднішнє мероприятие, що тут присутнє? Так, на ярмарок. Добре, ти зараз. А чого ви прощаєтеся? Ми зараз зустрінемося. Ми чекаємо. Yeah.
имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный, дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, а возвыкнули нас в славу. Вот Твое есть царство, и сила, и слава на веки. Аминь! Слава Иисусу! Аминь! Слава! Если по утрам. Язык будет. Чик.